Кожна садиба у нас в цьому році буде нести якусь функціональну нагрузку і стилізована. Одна садиба для гончарів, де буде встановлено гончарний круг і буде виставка гончарних виробів. На іншій садибі ми будемо проводити обряд українського весілля. В нашому прес-центрі буде постійно діюча виставка українського рушника з великою популярністю на ярмарку і, мабуть, найпривабливішою. Площадку є зараз площадка по проведенню майстер-класів. Ми виготовили декілька красивих таких павільйонів у вигляді возів, і там проводять майстри майстер-класи по лозоплетінню, по бісероплетінню. І в цьому році ми плануємо додати майстер-клас кулінарний по виготовленню українських виргунів, а також дуже гарно себе зарекомендував майстер-клас по вивченню гопака.